Нові авто для поліціянтів. Підрозділи головного управління Національної поліції Дніпропетровщини отримали 18 нових службових машин. Спецтранспорт придбали коштом обласного та державного бюджетів. Ключі від нових авто вручили керівникам районних підрозділів поліції. 5 машин вирушили до Криворізького районного управління, 2 – до Нікопольського. Решта поїхали до Дніпровського, Павлоградського, Синельниківського, Новомосковського, Кам'янського районів. Ось ці красені автомобілі допомагатимуть нести службу правоохоронцям Дніпропетровщини. Сертифікати і ключі від нових машин отримали керівники районних підрозділів поліції. Старший інспектор Олександр Рябовіл опікується безпекою мешканців Жовтих Вод. Каже, автомобіль високого класу дуже надійний, тож на роботі не підведе. Отримання нового автомобіля завжди важливо, тому що в процесі експлуатації автомобільний парк зношується, і якщо ти впевнений, що автомобіль надійний, що він не підведе, а новий автомобіль він є надійніший, то це завжди свято, завжди радість для тих співробітників, які будуть його використовувати. Юрій Ляг теж з Кам'янського району. На його території багато сіл, а значить і бездоріжжя. Тож таки позашляховик стане у пригоді. Для нас це велике підспор'я, тому що район у нас великий. Протяженість району приблизно около 70 кілометрів. Тобто від одної точки, найбільш дальньої точки, 70 кілометрів. Тому, звісно, велике спасибо руководству, що виділили мені такий автомобіль, внедорожник. Тому що розстояння великі. У поліції зазначають, потреба у новому службовому транспорті є. Зараз в 47 територіальних підрозділах Дніпропетровщини працює 8,5 тисяч людей. Сучасні автівки допоможуть оперативніше реагувати на виклики. Потреба дуже велика в автомобілях. Повірити, цих 18 автомобілів на такий великий підрозділ, таку область, це дуже замало. Але я сподіваюся, що в подальшому і централізовано з Національної поліції, і за участю місцевої влади, за участю громад, ми будемо ці автомобілі продовжувати отримувати. На урочистій церемонії поліціянти отримали не тільки ключі від нових авто. Найкращих нагородили грамотами Верховної Ради України. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».